21 липня у Хмельницькому повернули маршрут номер 19, який курсує з Озерної на Ракове, розповідає один з водіїв цього маршруту Валерій Барбух. За його словами, замість маршруток на ньому нині працюють три великогабаритні автобуси. Я думаю, що за великим транспортом перспектива місця. Місто має йти до Європи, значить, і транспорт повинен бути для пасажирів європейський. Якщо по пасажиропотоку, то народу мало поки що. Ще ніхто не знає. В принципі, всі питаються, навіть на вулиці всі показують клас. Всі запитують, чи ми будемо працювати. Обіцяю їм, що будемо. Зраділа відновленню маршруту номер 19 і великогабаритному автобусу на ньому хмельничанка Марія. Каже, раніше їхала з пересадкою. Він раніше ж був, потім його призупинили. Я раніше взагалі жила тут, а потім приїхала на Озерну. Тому дуже зручно, бо тут бабуся, ще деякі родичі, тому супер. Випадково побачила на зупинці, що їде 19-й і Озерна, і сіла в неї. Живу на Озерній, тут живуть діти, і мені дуже зручно їхати 19-м автобусом, без пересядки. Дуже рада і задоволена, та й не тільки я буду рада, бо багато такі, що їдуть з пересядками з Озерної на Заозерно, далі прибігли. Загалом нині на маршрутах міста до півсотні великогабаритних автобусів і їхня кількість зростатиме, розповідає виконувач обов'язків начальника управління транспорту та зв'язку Хмельницької міської ради Валерій Миколюк. За його словами, маршрут номер 19 призупинили у 2020 році через пандемію та зменшення пасажиропотоку. Поновили, каже, на прохання хмельничан. Зараз буде вивчено пасажиропотік, якщо буде дійсно тенденція до того, що потрібно буде збільшено, буде збільшено. Розклад руху можна побачити на веб-сайті розклад.ін.ua, вже розміщений і їздить за цим розкладом руху, який зараз актуальний. В дозорі найближчим часом з'явиться також. Курсують автобуси, за словами Валерія Миколюка, з інтервалом 20-45 хвилин. Наталя Сідова, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.